українців порахували нас 37 289 000. Це фактично кількість людей, котрі знаходяться на території держави. Такі дані озвучив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, не враховано лише кількість людей, що проживають на тимчасово непідконтрольній території. Рахували 3 місяці, рахували 3 методами. Використали дані мобільних операторів, реєстри, дані пенсійного фонду та опитування. Бюджетні гроші, каже Дубілет, не витрачали. Хоча в цьому році на перепис населення закладено понад 3 мільярди гривень. За останні 10 років з України виїхало майже 4 мільйони людей. Згідно з даними, станом на 1 грудня 2019 року, жінок у нас більше. Більше на 3 мільйони, ніж чоловіків. 10% населення – мешканці столиці. У Міністерстві соціальної політики сьогодні також озвучили цікаві цифри. В Україні на 2% більше пенсіонерів, ніж офіційно працевлаштованого населення. А зараз черга ваша, пане Володимире, зараз відповідати. Мене, наприклад, зачепило, що на 100 чоловіків 116 жінок. Тобто 16 жінок будуть недолюблених або будуть красти в якоїсь іншої сім'ї. Що вас зачепило? І взагалі, чи вірите ви, що можна без державного перепису, просто такими, як вони кажуть, без затвердження, без жодної бюджетної гривні, дізнатися точну статистику? Ну і врешті-решт нас буквально ще 10 років тому казали, що нас 52 мільйони. Ну, по-перше, це геноцид народу. Да? Це було 52 мільйони. Пам'ятаєте, там ще бікборди у нас були, а зараз 37 залишилося. Це ж треба в мирний час, скажімо так, зменшилось тільки населення. За рівень споживання хліба і мучних виробів, а це теж як одна з статистиків, у нас може бути хоч 20 мільйонів. Але чому дивуватися взагалі от цій дійсності, якщо ми втратили Крим, да, і Донбас, і жоден чиновник не поніс ніякого покарання, да? Хоча вони повинні були довічно. Ми не втратили, ми віддали добровільно. Але ніхто з українців, чиновників, да? Ні Турчинов, Парубій, ні Парубій, да, вони не понесли ніякого покарання, хоча вони повинні були пожиттєве. Да? Ну, ладно, я цю тему не буду. Я хочу сказати, які висновки, що нас 37 мільйонів. Тобто, як тільки оприлюднили, це автоматично, що в Європі у нас дохід на одну людину став більше, ніж в Болгарії, в Румунії. Вже не кажучи про Білорусь. Тобто тільки для такого примітивного підтасування? Нам завжди казали, що ми сама бідна держава в Європі. Сама корумпована держава? І сама бідна. Да? Хоча якщо у супермаркета подивитися в Німеччині і у нас, які машини стоять там і там, да? То ми вдвічі, я думаю, краще виглядаємо, ніж в Німеччині. Вони просто вміють рахувати. Я думаю, що ви 100 кілометрів як світ рахує оцей добробут, так? Да? Він брав валовий внутрішній продукт України, да, там мільярдівський, і ділив на 52 мільйони, да, бо у нас завжди було 52. А тепер з'ясовується, що треба ділити оце, що у нас було на 37 мільйонів, да, і виходить автоматично для статистики європейської. Для покращення рейтингів, так? І ми зараз цими обігнали Румунію по добробуту. Дякую, пане Андрій. Я знаю, що ви глибше зараз відповісте, бо тому що ви в соціології, як то кажуть, мастак. Я розумію, що вас не стільки зачепили тих 16 жінок на кожної сотні, які недолюблені лишаються. Але поясніть тоді, чи можна довіряти без перепису населенням цим цифрам? Ну, дивіться, кожен вам професійний вчений, соціолог, демограф скаже, що це некоректні цифри, що це антинаукова методика, тому що є визначені наукові, відпрацьовані в всьому світі методи, методології, як робиться перепис. І він же робиться не для того, щоб просто ми знали, скільки нас тут залишилось на Україні. Він робиться для того, щоб отримати певні макроекономічні показники, да? І соціальні, в тому числі. Наприклад, для чого треба опитувати кожне домогосподарство? Щоб зрозуміти, з чого люди живуть, як вони виживають. Щоб навіть задати питання, ви вважаєте себе, наприклад, українцем, росіянином, євреєм і так далі. Якої ви релігійної приналежності? Яка ваша з тим рівнем бандитизму, рідна мова і так далі. Двері не відкривають. І з тим рівнем бандитизму ніхто не відкриває двері. Це дасть коректувати державну політику. Кажемо, більш, що міністри, вони некомпетентні. По черзі, гарно дискусували по черзі. Державний бюджет більш
більш фахово скласти, більш коректно написати макроекономічні показники, соціальні показники і так далі. Я підтверджую, пане Володимира, уявіть собі, той самий навіть Дубілет казав, в 2001 році, коли спробували пробні два райони області, так кожні п'яті двері не відкривалися. А зараз який рівень ще бандитизму? А зараз подивіться, що твориться, що майже кожен атошник в якості сувеніру в кишені гранату тримає. Ну так що взагалі тоді, значить, не мати коректних результатів, а просто гадати, як на кавовій гущі, да? Там по телефонним базам мобільним. А може він якусь методику нову знає? Ну, це ще просто підкреслює ще рівень непрофесійності цих чиновників, які нам не наукові, антинаукові методи. Ну, Україна вона форе, вона завжди веде, придумує свої методики. Пропагандують, да, і... Гаразд. Ну, але знаєте, вражає навіть не те, що на 16 жінок там більше, а в те, що у нас смертність вдвічі більше, ніж народжуваність. Що на кожні 100 померлих народжується всього 50 дітей. Це в Європі. А це каже, що народ вимирає. Це в Європі така тенденція. Але не такими темпами, як у нас. Гаразд, у нас є телефон.